Дякую всім, хто дивився мої кулінарні ізиски. Значить, було 3 серії. Робимо аджику, робимо огірки, квасимо помідори. І остання серія була яблучно-сливове, сливово-яблучне варення. У мене новий манікюр. Дівчатки, може отак приблизити, щоб вам краще було мене видно. От, у мене новий манікюр, і у мене вирішила вдома одягти платічка в верблюдах. Колі, до речі, воно дуже подобається. Це ж ми купили в Хургаді. Хто не дивився плейлист, будь ласка, дивіться. Єгипетський плейлист, прошу до перегляду. Коротше, ви дякуєте за ці всі кулінарні мої рецептики. Друзі, це дуже приємно. І знаєте, коли я записувала серію сливово-яблучне варення, я там говорила, що у мене є такий зошиток, древній, де я колись ще по молодості записувала кулінарні рецепти. Тоді не було інтернету, ютубів, оцього всього, і ми самі видряпували рецепти десь цікаві і записували собі в зошиток. Такий зошиток є. В мене колись я його вам продемонструю. Зараз згадала про нього. Так от там у мене всі рецепти. І я в тій серії про сливово-яблучне варення говорила про те, що я не беру ніколи ютубівських рецептів. Друзі, все, що я готую для своєї сім'ї, це все рецепти мамини, рецепти древні, рецепти давнішні. Я не користуюся ютубом, вам чесно скажу, тому що рецепти наші сімейні – це дуже-дуже смачні рецепти. І навіщо мені прибігати до ютуба? Хоча нещодавно, слухайте, мене так насмішила оця штука. Значить, 10 днів тому в Київ приїздив принц Гаррі. Він приїздив з місією, що бійцям нашим буде надаватися допомога, реабілітація. Він буде брати участь в цих проєктах. Я так зрозуміла, матеріально буде допомагати ці проєкти вживляти в життя. Так от. Ви ж думаєте, що без піару Клопотенка, нашого повара, всія України, не обійшлося. Значить, слухайте, що було. Значить, принц Гаррі, здавалось би, подивився, він був на Майдані Незалежності, він подивився те, що я вам в кожному відео про гулянки по Києву показую, пам'ять народна, отак можна назвати той острівок з прапорами, з фотографіями, з квітами, який прямо на Майдані Незалежності у нас. Прапори майорять, і їх все більше і більше, і загиблих воїнів все більше і більше. Так от, принц Гаррі був там. Він же ж ходив там, дивився це все. І був момент такий, там у них була зустріч, і Клопотенко вручив принцу Гаррі свою борщову заправку. Друзі, дуже добре, що я ніколи не користуюся рецептами Ютубу. Але дівчата, колеги мені розповідали дуже смішну таку штучку. Одна із моїх колег каже, я купила цю заправку, нею користувалася, і вона від тієї банки тхнула. Каже, я відкрила, і там дуже неприємний запах. І я хотіла спочатку використовувати для борщу, потім просто відставила її, викинула. Ви можете собі уявити, я не знаю, що це була за банка, може це одна була на ту величезну партію банок, які зараз всією Україною продаються. Але, друзі, принцу Гаррі була подарована борщова заправка. Це щось, знаєте, із області такого і смішного, і непотрібного, і, це що вже, люди у нас, повара роблять собі піар на такому рівні, друзі, це ж не кожний підійде і подарує принцу Гаррі щось. Мене це дуже здивувало, ця подія.
Я маю на увазі Клопотенко з банкою заправки. Мене дуже це здивувало. Друзі, добре, хочу поділитися з вами. Ми ж тут туристи з вами всі зійшлися. Коротше, хочу поділитися ще такою одною штукою. Coral Travel. Значить, вчора у них прочитала таке. І знову в аеропорту Кишинева, значить, новинки. Зараз відкрию цю сторіночку, де є собі. От слухайте. У період з 25 вересня, сьогодні у нас яке? 23 вересня. Так от, у період з 25 вересня 25 року з 0 годин до 30 вересня 25 року, теж до 0 годин, у терміналі міжнародного аеропорту Ауджендога Кишинів діятимуть спеціальні обмеження доступу. Так, вхід дозволений лише пасажирам із квитками та документами для подорожі, а також уповноваженому персоналу й екіпажам. Ось так. Ну, можна подумати, що в аеропорту Кишинева було дуже багато проводжаючих. По-моєму, це все були від'їжджаючі. І коли я, дивіться цю серію у мене, коли я вам розказувала і показувала, скільки людей в аеропорту Кишинева і як ми цьому всьому дивувалися, то це справді була якась подія. Просто була подія така, знаєте, для мене вау. В Борисполі, ну, Борисполь же великий у нас аеропорт, коли приїздиш, таке враження, що немає стільки людей, як у тому маленькому аеропортику Кишинева. Рекомендуємо прибувати до аеропорту не раніше, ніж за 3 години до рейсу, щоб уникнути черг і комфортно пройти всі процедури. Не уникнете черг, вони все рівно там будуть. Яким чином можна уникнути черг? Ось і написано, за 3 години до польоту ви повинні прибути. Ми прибули з Колею не за 3 години, а раніше за декілька годин. І що ви думаєте? Стойку реєстрації на Хургаду відкрили в останню хвилину. Тобто до посадки залишалося, по-моєму, скільки? Хвилин 50, ну година, хай година. Це відкрити реєстрацію за годину. Я розумію, у них був один літак на Хургаду, але це не про що не говорить. Ну, як? Як можна реєстрацію відкрити за годину? Ми так переживали з Колею. Реєстрацію не відкривали. Не відкривали і не відкривали. Ми думаємо, що таке, в чому там питання? Ну от, так вони. Але просять за 3 години, бачите? Останнім часом від аеропорту Кишинів усе частіше надходять повідомлення про тимчасові обмеження. Наймовірніше, що це пов'язано з великим напливом пасажирів у вересні, зокрема через поїздки хасидів, а також можливими додатковими заходами безпеки у зв'язку з парламентськими виборами. Ось так. Ну, поїздки хасидів, ясно, що вони ж у вересні, і всі їдуть сюди до нас в Умань. Під Києвом є чудовий парк Софіївка, він в Умані, і от туди, в цю місцевість, да, їдуть хасиди. Друзі, я в Умані ще не знімала. Треба поїхати познімати, бо парк там просто чудовий. Дні летять, робота замотує, от, і, знаєте, залишаються хвилинки релаксу в домашній обстановці. Уже навіть в кав'ярню не можу вирватися. Отаке в мене зараз, отаке. Я думаю, що це воно все уляжеться, устаткується, і далі я вам буду в такому ж режимі показувати свої відео, як і раніше. От, а зараз просто хочу вам показати, як вдома ми релаксуємо, і кав'ярня там не потрібна. Друзі, ми сьогодні з Мар'яною п'ємо каву. У нас сьогодні кав'ярня вдома.
Мар'яна, що будемо робити? Капучино. Капучино. Так, 2 чашечки у нас і будемо робити собі капучинку. Так, щось там у нас промивочка вже була у нас. Машина сама себе промиває. Я дуже задоволена, друзі. Зараз навіть я вам покажу. От так от я покажу вам процес. Дивіться. Ось молочко. Можна в гарну чашку, в стакан. Ну, сьогодні ми з пакета прямо. От. Можна трішечки нижче опускати, щоб молоко не розбризкувалося. Воно дає таку гарну піну, ви бачите, друзі? Так, зараз буде що? Зараз буде у нас сама кава, да. Сама кава. Бігти буде зараз. І побачимо кінцевий результат. Просто хочу вам показати. Тому що у мене на каналі вже були давно питання. Я не показувала, друзі, а сьогодні вирішила показати. Оця машина Крупс, чим вона виграє? Тим, що вона сама себе промиває. В Делон же не так, друзі. Тому, да. Все дивимося. І другу порцію, ще одне. Двойной цикл. Він буде двойной цикл зараз. Да. Ну, зараз от. Ти ж нажимала от сюди, і воно робиться. Я натискала, я думала, це просто Да. дві чашки, а це подвійна порція? Ні, вона подвійна порція, да. Так. До речі, ці машини вироблені у Франції за ліцензією Німеччини, і жорна металеві – це виробництво Швейцарія. Тобто це хороша машина, друзі. Крупси роблять дуже смачну каву. Ось іде друга порція. І зараз чашечка буде, бачите, воно пише, один раз пише 60 мл, і другий раз пише. І того в цю чашку поміщається 120 мл. Ось перед нами така доза. Так, і ми дивимося, що нам пише машина. Ваші напітки готові. Після того, як кава зроблена, іде автоматичне промивання, машина сама. Ви тільки натискаєте, машина сама робить промивку молочного блоку. Оце промивка молочного блоку. Бачите? От все. Кава зроблена. Будемо зараз пити. Ось так. А я сюди поставлю, щоб вам краще було видно. Дивіться. Арабіка. Зерно у мене арабіка Ефіопія. І кава, до речі, виходить дуже смачна. Все, я вимикаю більше. Да, вимикай, Нікому більше кава не потрібно. Та нікому. Вимикай. От, я знаю, що ти зараз будеш займатися. Так, Да? тому якраз... Тому ти забираєш каву і будеш іти, а я буду вже тут дознімати відео. Дякую, доці. Папа. Все, Мар'яна пішла. Ну, а я буду пити свій капучинко. Ось він. Машиною я задоволена. До речі, вона у мене тут не стоїть. Це так я зараз її поставила, бо вона займає всю столішню. Вона у нас стоїть на столі. Особливо, коли я щось роблю на столішні, я прибираю все це на стіл, тому що кухні маленькі, тому треба розгрібати місце, коли консервація чи ще щось. Ну так, вирішила вам показати, дівчата, а чому б ні? Мене давно глядачі просили, я показала. І коли закінчили, отак от
береш цю трубку молочника, от вона сюди, да, вставляється, промиваєш її просто під краном. І ця трубочка, вона ж сюди вмикається. Так от. І цю трубочку, і все. І розумієте, чашки отакі є, чаші, молочники. Там дуже, морока. Там треба промивати цю чашу, все. А це дуже-дуже проста в використанні машина. І вона все за тебе робить. Тобто ти нічого не робиш, вона сама себе промиває водою, паром, дезінфікує, вона все сама робить, ти тільки натискаєш клавіші і все, і все. Тут отак от на будь-яку чашку, от, і робиш собі кавусю. Все, Мар'яна побігла, а я допиваю. Дуже смачна кава. Оці машини Крупс, вони дуже смачно готують, друзі, каву. Я вам не розказувала свої секретики, зараз розкажу. Тоді ж навесні, ото я вам показала своє відео кавомашини. Я купила тоді Делонжі. Ну що, ми її здали. Ми її потім здали, там в епіцентрі є така послуга, що можна здавати куплений товар, ми її здали. Тому що вона для мене, друзі, я не хочу нічого проти цієї марки сказати поганого, це чудова марка. Делонжі, до речі, виготовляється Делонжі в Румунії, щоб ви розуміли. Румунія. Але мені там одна штука не сподобалась. Мені не сподобалось, що я дуже багато повинна її розібрати, щоб помити. Вручну. Ні, друзі, я на це не пристала. Ми почали знову вивчати всі кавомашини, ми почали думати, і потім ми купили Крупс. Крупс, вона сама себе миє, промиває водою, паром, дезінфікує. Вона максимально зручна в використанні, тобто справжній робот, який все робить за тебе. От ви подивіться, друзі, як людство дуже швидко звикло до того, що нам допомагають роботи. Подивіться, робот-пилосос. Раніше стояли, знаєте, цією трубкою юрзали, щось там вичищали від пилюки. Я маю на увазі підлогу. Зараз вмикнув, воно собі поїздило, так красивенько все поприбирало тобі. Чудово. Тобто роботи допомагають людству скрізь. Все начиння на кухні, це ж аерогрилі оці всі кавомашини. Все, що хочете, воно вже просто, ти без цього не уявляєш своє життя. Дуже смачна кава. Машини Крупс гарно готують. Мені подобається. От, ви ж знаєте, я завсігдатая кафешек. І ви знаєте, що кава такого смаку, як в кав'ярні. Тому це величезний плюс. Я дуже задоволена, друзі. От. Ну і зараз доп'ю. Густа піна залишається в чашці. Зараз вам щось цікаве прочитаю. Якщо я знайду, бо мені син скидав в Телеграм. Зараз знайду в Телеграмі, вам щось цікаве почитаю. Друзі, сьогодні в Києві 26, плюс 26, дуже жарко, до речі, дуже жарко. Так от, я ж хочу вам ще прочитати щось цікаве. Слухайте ж. Слухайте.
Про роботів, да, у нас тема сьогодні. Так слухайте ж. Китайська компанія у 2026 році представить робота, який зможе виношувати і народжувати людських дітей. Китайська компанія Kaiwa Technology оголосила про розробку робота-гуманоїда, здатного виношувати людський плід до народження у визначений термін. За словами засновника компанії доктора Чжана Ціфена, пристрій матиме штучну матку, розташовану в черевній порожнині гуманоїда, де плід розриватиметься у синтетичному амніотичному середовищі. Плід розвиватиметься у такому середовищі. Живлення надходитиме через спеціальну трубку. Орієнтовна вартість пристрою $14 тисяч всього-навсього. Тобто, що людство хоче сказати? Що, значить, гуманоїд буде, оцей гуманоїд коштує $14 тисяч і все, і виносить дитину. Тобто людство забуде про сурогатне материнство? Цікаво. Ну це ж, я не можу вам показати, не можу вам показати, тому що це ж все авторські права, друзі. Авторські права. Тому показати вам не можу. Щоб, знаєте, не було претензій до каналу. У нас у всіх блогерів там є в творчій студії така штука, що ми можемо бачити, хто використовує наші відео. Значить, а це все авторські права. Друзі, за авторські права YouTube зараз дуже сильно взявся. Музика. Якщо використовуєш авторські права, далі чужі відео не можна демонструвати, чужі фотографії не можна використовувати. Це все авторське право. Якщо ти порушуєш, ти позбавляєшся монетизації, і навіть я знаю випадки, коли видаляли канали у людей через авторське право. І я вам хочу сказати, що не треба ризикувати і брати, демонструвати. Тільки свій продукт повинен бути. Да? От. Так що, такі цікавинки, друзі. Поговорили з вами, це ж я прибігла з роботи. Щоб ви розуміли, що наскільки мені важко зараз оце зорієнтуватися і на два фронти, як то кажуть, жити. І на роботі, і YouTube вести канал. Канал YouTube. Вести. Я знаю людей, які, знаєте, ідуть з роботи для того, щоб вести YouTube канал. Я не знаю, це правильно, неправильно. YouTube така штука, друзі, знаєте, досвід деяких країн показав, да, що сьогодні YouTube є в країні, завтра його може не бути. Може бути всяке, тому орієнтуватися на YouTube. Треба в житті, як то каже Мар'яна моя, завжди твердо стояти на ногах. Да? І знати, чого ти хочеш. YouTube для мене, YouTube канал – це творчість. Я не знімаю аби що, я ставлюся серйозно до цього. І тому це завжди важче, ніж ви думаєте. Добре, поговорили з вами по душам. Радію, що ще хороша погода. Треба поїхати показати вам мою прогулянку Києвом. Навіть, друзі, була така пропозиція від польського мого коментатора, що Аріна, покажіть там десь вечірній Київ. Друзі, я вечірній Київ показую в своїх відео. У мене є і вечірній Хрещатик, я знімала. У мене є декілька разів вечірній Київ. Але зрозумійте, будь ласка, що ввечері у мене дуже багато своїх домашніх справ. І в основному я ввечері я вдома знаходжусь. Точно так же, коли ви дивилися плейлист по Єгипту, ми там теж вечорами сильно не шастали, як то кажуть. А якось всі справи ми робили вдень, все ми робили і
ввечері я вже займалася відео для того, щоб ви могли його дивитися. До речі, ще швиденько зараз зніму відео і запускаю зразу його. І зараз прямо будете дивитися. Все, пока. Наступна серія буде скоро-скоро. До зустрічі, мої дорогі, на каналі Аріна Київська. Всіх обнімаю і бажаю вам гараздів, здоров'я і всього найкращого. Па-па. Чао.